Друзі, офіційна статистика мого каналу каже: хлопче, тебе дивляться, але не підписуються. Усього 8% переглядів на моєму каналі – це люди з підпискою. І якщо чесно, це мене дуже засмучує. Будь ласка, прямо зараз натисніть кнопочку «Підписатися», по-перше, щоб не пропускати вихід нових відео на нашому каналі, а по-друге, щоб я побачив усіх наших людей, для кого я і намагаюся робити цей контент. Дякую за розуміння і приємно. Приємного перегляду. У 2003 році вийшов славнозвісний роман Грегорі Девіда Робертса під назвою «Шантарам», який моментально став бестселером. Захоплююча історія молодого чоловіка, який втік із австралійської в'язниці до Індії, де став частиною ще більшого злочинного світу, ніж до свого першого арешту на батьківщині, з'явилася не через бурхливу фантазію автора, а саме тому, що він і був тим самим злочинцем. Додайте сюди ще контрабанду, банду зброї, підробку документів та зв'язки з мафією, і ви отримаєте класичну ілюстрацію життя Грегорі Девіда Робертса до того, як він став письменником, музикантом та благодійником. Роман розлітався як гарячі пиріжки, а великі кінокорпорації вишукувалися у чергу, аби придбати права на книгу та екранізувати її. Warner Brothers зробили це першими, відвантаживши колишньому контрабандисту та письменнику-дебютанту 2 мільйони доларів. Керівники студії одразу застовбичили головну роль за Джонні Деппом, тим більше він і сам був величезним фанатом «Шантарам». Аби підкреслити свої сподівання на цей проект дописувати сценарій після Робертса, за стіл посадили самого Еріка Рота, у портфоліо якого тоді вже значилися роботи над фільмами «Форест Гамп», «Інсайдер» та «Мюнхен». Зйомки запланували на 2006 рік, однак на момент старту все вийшло з-під контролю. Спочатку пішов режисер, на його місце прийшов інший, точніше інша, однак вона теж протрималася недовго, а далі страйк гільдії сценаристів Академії і розробку фільму відклали у довгий-довгий ящик. До 2018 року про нього ніхто навіть не згадував, а коли згадали, вирішили перепродати права на екранізацію Paramount, а ті разом з Apple вдихнули у проєкт нове життя. Сценарій написали, акторів відібрали, додаткові гроші від австралійського уряду отримали і восени 2019 року почали знімати. Спочатку в Австралії, а потім у Індії, де у лютому 2020 року їх спіткав спочатку сезон дощів, а потім сезон коронавірусу. А як ми знаємо, Індія хоч і розробила свою вакцину, але сама не дуже добре впоралася із натиском хвороби. Тому коли зйомки відновилися вже у травні наступного року, то знімали вже у Таїланді. Отже, що ми маємо на цей час? Серіал повністю готовий, перші три епізоди стали доступними 14 жовтня цього року, рейтинг на IMDb 8.1, а на екрані ми бачимо чудову соковиту картинку та звук і талановитий акторський склад на чолі з Чарлі Ганемом, якому дуже личить грати поганих хлопців. Тому, мабуть, саме час зробити висновок, що чекати 19 років, аби побачити екранізацію роману Грегорі Девіда Робертса «Шантарам» – це не така вже й марна трата часу. З вами був канал «Який Бук». Дивимося «Шантарам».